Обидва автомобілі їхали з боку траси Миколаїв-Ульянівка в напрямку Херсона. Біля села Зайчевське водій Сканії пригальмував і почав повертати ліворуч в напрямку заправки ВОК. У цей момент по зустрічній смузі його почав обганяти МАЗ, який рухався в попутному напрямку. МАЗ на повному ходу врізався в кабіну Сканії, повністю розвернувши її. Після цього МАЗ проїхав близько 100 метрів вперед і перекинувся. Зерно, яке перевозив автомобіль, розсипалось по дорозі. Водія Сканії швидка допомога доставила до лікарні швидкої медичної допомоги. Чоловік з черепно-мозковою травмою та політравмою, тобто в нього перелами грудної клітини та кінцівок. Зараз стан його оцінюється як важкий, він знаходиться у штучній комі. На місці дорожньо-транспортної пригоди працювала слідчо-оперативна група. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами. За вказаним фактом проводиться розслідування, також призначено проведення відповідних експертиз. Зерно, розсипане на трасі, почали прибирати. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.